Прибрати сміття коштом його виробників. Німецькі політики хочуть зобов'язати компанії, які виготовляють сигаретні фільтри та предмети одноразового вжитку, платити за їх утилізацію. А екологи закликають збільшити штрафи для людей, які це сміття викидають під ноги. Тетяна Логунова розкаже більше. Недопалки, упаковки від їжі, пластиковий посуд та пакети. Незважаючи на те, що в німецьких містах прибирають регулярно, сміття у парках та просто на вулицях можна побачити досить часто. Люди скаржаться на переповнені урни, залишене у недозволених місцях сміття, брудні вулиці і парки. І усюди картина однакова. Йдеться про пластиковий посуд і недопалки, тобто предмети одноразового вжитку. Тож міністр пропонує зобов'язати компанії, які ці предмети виробляють, платити за збирання і вивезення сміття разом з муніципальною владою. Ми запровадимо принцип «забруднювач теж платить». Фірми, які виготовляють упаковки для фастфуду, одноразові стаканчики та сигаретні фільтри, у майбутньому платитимуть за їх утилізацію і теж братимуть участь у прибиранні парків і вулиць. А от скільки платитимуть забруднювачі довкілля, поки невідомо. Спочатку експерти відомства проведуть аналіз і визначать, яких саме предметів у відходах найбільше. А вже потім розроблять чесну систему розподілу витрат на їх утилізацію і ухвалять відповідні закони. Знадобиться на це трохи більше року. Тим часом активісти організації з захисту довкілля вимагають збільшити штрафи для людей, які кидають сміття не в урни, а під ноги. Наразі, на думку екологів, вони занадто низькі. Залежно від міста, за викинутий недопалок, упаковку від сендвічу чи шкірку від банану порушнику доведеться викласти від 15 до 50 євро. Якщо, звісно, це помітить співробітник служби з охорони громадського порядку. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».